Звичайно ж, страшний сон для Путіна – це втрата Кримського півострову, бо про який він, до речі, мовчить, тому що сказати, вочевидь, нема що, звідки шлопки, бавовни і так далі. Що ж сталося у Криму? Час згадувати жителям півострова слова державного гімну. Українські хакери зламали сайт радіостанції в окупованому Криму і запустили український славень. Таким чином, кіберактивісти нагадали жителям острова, півострова і понаїхавшим росіянам слова справжньої української пісні. Послухаємо й ми.